Ларис, а мы точно в Болгарии? Болгарии. Всім привіт, буду спеціально по-українськи розмовляти. До вашої уваги. Машини з українськими номерами. Одна. А там стоїть одна, друга. Третя. Так, це вже четверта. Не тикай пальцем. Так, тут немає щось на морі. Десята. Одинадцята. Дванадцята. Одинадцята. Так, це болгарська. Ой, там ще одна. Ні, це болгарська. Чуєте, як чай? Так. Не, не тыкай пальцем. Это не пойму. Так, это болгарская. Какая там? 14-я? 15-я. 15-я. Можно сказать, не через одну. О, туда посмотрите. А, ой. Три кварта. Так, так. Ні. Так що наші люди в Болгарії. Передаю вам всім вітання.